Добрий день, шановні глядачі 9-го каналу. Під час дії воєнного стану країна продовжує своє економічне життя. І юридичні, і фізичні особи виконують свої зобов'язання один перед одним та державою. Але ж воєнний стан завжди сприймався як форс-мажор або обставини непереборної сили. Сьогодні в студії 9-го каналу адвокат Станислав Ліфлянчик. Вітаю вас, пане Станіславе. Вітаю. В нашій студії. Так, розкажіть, що ж таке саме форс-мажор? Форс-мажор дуже часто плутають з можливістю невиконання своїх зобов'язань, хоча це не так. Форс-мажор – це обставини непереборної сили, які заважають вам виконати якесь своє взяте зобов'язання. Сплатити кошти, виконати роботу, поставити якийсь товар. Тож, це повинні бути реально об'єктивні якісь обставини. Наприклад, ваш бізнес знаходився на території, що зараз є окупованою. І перед тим, як територія була окупована, ви уклали якісь договори, за якими ви зобов'язались поставити якийсь товар. І звісно, що через те, що територія була окупована разом з вашим виробництвом, ви не змогли це зробити. Для вас настали форс-мажорні обставини. І ви в цьому випадку можете не виконувати тимчасово своє зобов'язання до тих пір, поки не закінчиться дія форс-мажору. Для того, щоб підтвердити настання форс-мажору, вам треба звернутися, по-перше, до вашого договору. Там, як правило, є розділ форс-мажор. Його мало хто читає. Так, і ну, на нього, наприкінці. І на нього юристи, на жаль, дуже мало звертають уваги. Хоча за існування сучасної України форс-мажор наступав у нас десь 8 разів. Які починаючи з 2004 року. Революція – це відноситься до форс-мажору. Економічна криза – вона відноситься до форс-мажору. Потім знову революція, початок війни, часткова окупація, потім ще окупація, ескалація війни тощо. Якщо вдаватись в подробиці, можна знайти дуже багато обставин. І фактично в судах є така практика. Так, вона є, і ми до неї зараз також повернемося. І всі ці обставини можуть вважатись форс-мажором. Однак, вони обов'язково повинні прямо впливати на вашу фізичну можливість виконати якесь зобов'язання. Однак, як користуються форс-мажором пересічні українці? Вони вважають, що раз йде війна, значить, я можу не платити комуналку, я можу не платити кредит, я можу не повертати сусіду гроші, або я можу щось там не робити, ну тому що в країні війна, і в мене заробітна плата маленька, або я її втратив. Ну так, так. Або в мене от зараз закінчилась справа, коли перед війною панянка, вона уклала попередній договір купівлі-продажу квартири і зобов'язалась продати свою квартиру. Взяла завдаток, і коли почалось повномасштабне вторгнення, вона виїхала в Турцію, Туреччину. І після цього вона продала квартиру вже іншим особам, не дивлячись на цей договір, повернулась до України і подала позовну заяву про стягнення цього, про стягнення своїх там сплачених коштів ріелторам. Угу. Посилалась вона на те, що для неї наступив форс-мажор, тому що вона виїхала за кордон. Хоча такий форс-мажор, як для неї, він наступив абсолютно для всіх українців, і вона нічим не відрізнялась від інших, тим більше, що вона проживала в городі Дніпрі. Це не був форс-мажором, і справу вона, звісно, програла, тому що, не дивлячись на її виїзд за кордон, її бажання продати комусь іншому майно і тому подібне, це були її вольові рішення. Особисто, да? Вона могла це робити або не робити, і обставини об'єктивно не впливали на виконання її зобов'язань. А от якщо б її квартира опинилася десь на окупованій території, і вона втратила б можливість її продати, то в даному випадку був би форс-мажор, який би не відміняв би обов'язку продати, однак відстрочував її до того моменту, поки він не закінчиться. Угу. Так от, якщо у вас є якийсь договор, і ви згідно до нього повинні виконувати якісь обов'язки, перше, на що треба звернути увагу, це на розділ форс-мажор. Добре, якщо юристи його прописали, порядок, алгоритм дій. Які там варіанти є? Перший. Наприклад, настали певні обставини, і ви вашому контрагенту в підтвердження настання форс-мажорних обставин повинні надати докази того, що для вас він настав. Наприклад, якесь рішення Кабінету міністрів, якийсь закон,
або якась довідка, наприклад, про те, що ваше майно знаходиться на окупованій території. З якоїсь військової адміністрації, так? Так, військова адміністрація, будь-що. Тобто докази, які об'єктивно будуть вказувати на те, що ви не можете виконати це зобов'язання. Далі ви повинні, згідно до цього розділу, повідомити іншу сторону про ці обставини, довести їй, і з цього моменту для вас діє форс-мажор. До того моменту, поки він не закінчиться. Другий варіант, який люблять прописувати юристи, треба контрагенту надати якусь довідку із торгово-промислової палати. Да. Однак тут завжди клієнти наштовхуються на одну велику проблему. Торгівельна промислова палата не видає ніяких довідок. Угу. І дана норма є, ну, якщо можна так сказати, трішечки безграмотною. Чому? Тому що ТПП видає сертифікат про настання форс-мажорних обставин, а не довідку. Який порядок? Статус сертифіката, що він? От сертифікат – це є беззаперечним доказом того, що для вас настала форс-мажорна обставина, і торгівельна промислова палата визнає дану обставину. Для цього треба звернутися до них з відповідною заявою, надати знову ж таки пакет документів і доказів, які би свідчили про те, що дійсно для вас настав форс-мажор, сплатити вартість виготовлення такого сертифікату, а він не дешевий, він десь там $300-400 буде коштувати. І після цього можна ще отримати сертифікат, в якому вони не визнаються форс-мажором. За ці ж гроші. За ці ж гроші. Або визнають. Ну, якщо ж ви впевнені, то ви повинні звернутись. Тож третій варіант, це у вас зазначено в цьому розділі, треба надати своєму контрагенту відповідний сертифікат. Тоді треба звертатись до ТПП, отримувати його згідно до закону і надавати. Але практика в суді дозволяє, я так розумію, ви як адвокат кажете, що це може бути не тільки сертифікат. Так, це може не тільки сертифікат. Суд розглядає справу завжди всебічно, ну, зобов'язаний розглядати справу всебічно, тож він буде досліджувати ті докази, які ви надали. І якщо ви цими доказами довести, що, наприклад, ви дійсно не могли виконати, то суд визнає, що для вас діяв чи діє форс-мажор. І, наприклад, якщо для вас діяв форс-мажор, однак він вже закінчився, наприклад, коли почалось повномасштабне вторгнення, у нас зупинилось абсолютно все. І деякі підприємці зіштовхнули ситуацію, що вони не можуть виконати своїх замовлень через те, що вони, наприклад, не можуть отримати якусь сировину. Була проблема в виробництві всього, що було пов'язано із гумою. Тому що гума, вона поставлялася із-за кордону, да, тоді тут припинилася вся логістика, якщо пам'ятаєте, так. І вони не могли її отримати. От для нього був тимчасовий форс-мажор до того моменту, поки не нормалізувалась логістика і не почалися знову регулярні поставки. Тож в певний момент цей форс-мажор для нього закінчився. І з цього моменту він повинен був поставити даний товар. Якщо він цього не зробив, він зобов'язаний або поставити товар і сплатити неустойку за той період, коли вже не діяв форс-мажор, або повернути кошти і також сплатити неустойку. При цьому неустойку за період форс-мажору сплачувати він не буде і ніякої відповідальності за це він нести також не буде. Тепер повернемось до більш наземних справ. Так. Комуналка, кредити. Це так, дуже так. Розповсюджене заблудження, що під час війни там, чи атаки дронів ми маємо можливість не сплачувати кредити, наприклад. Дуже небезпечна думка, дуже небезпечна практика. Для економіки, по-перше. Для економіки і для боржника. Тому що боржник наражається на те, що, по-перше, він порушить умови кредитного договору, банк отримає право на дострокове виконання зобов'язань, на стягнення пені, штрафу якогось і звернення до суду. Якщо у вас майно в іпотеці закладено, наприклад, то він може забрати дане майно. І скільки ви не будете доводити, що для вас настав форс-мажор через те, що ви втратили роботу чи бізнес, це не буде вважатись поважною причиною для невиконання цього зобов'язання. Тому що це не форс-мажор, а ваші фінансові ризики. Ви, коли брали кредит, ви повинні були передбачити всі можливості. Тож, якщо для вас настав отакий форс-мажор, якщо можна так сказати, і ви не можете сплачувати кредит, ну, чи комуналку, через те, що у вас немає грошей, то вам треба звернутися обов'язково до вашого кредитора з відповідною заявою і розпочати перемовини стосовно, можливо, реструктуризації. Банки
вони не дуже охотно йдуть, якщо чесно, на такі речі. Однак, знову ж таки, залежить від банків. Деякі банки вводять програми певні, як це реструктуризувати. Банку насправді не дуже цікаво, що в нього були заборгованості. Ну так. Для банка, наприклад... Це рейтинг знижує. Рейтинг знижує, і це токсично, тому що щороку вони повинні сплачувати налог на податок на прибуток за цю особу, яка їм повинна кошти. Угу. Тому що для неї це прибуток, не повернення коштів. Це токсично. Через так. Це банки продають такі кредити до фінансових установ. Фінансові установи включають колекторів і починають діставати телефонними дзвінками, звертаються до суду і настають доволі неприємні ситуації, коли треба звертатись до адвоката і вже не кредит сплачувати, а адвокатські гонорари, що також тягне дуже неприємні наслідки. Так. Тому моя рекомендація як адвоката поменше намагатись маніпулювати поняттям форс-мажор, його практично не існує. Зараз на всій території підконтрольній Україні, на вільній території, зараз немає ніякого форс-мажору, ні для кого. Для кредитів, комуналки і підприємств також. Тому якщо ви не можете повернути кошти, це ваші ризики. Якщо ви не можете виконати зобов'язання за договором, це ваші ризики. Зв'язуйтесь зі своїм контрагентом, домовляйтесь про те, як ви виконаєте це, тому що завжди сторонам обом цікаво, як це буде зроблено, і не доводіть ці справи до суду, особливо вішаючи на щит форс-мажор. А якщо мова йде про комунальні платежі, так само? Якщо мова йде про комунальні платежі, там вся така ж сама ситуація, і більш того, зараз держава скасувала мораторії на стягнення всіх цих заборгованостей і на відключення від постачання комунальних послуг. І ми маємо вже практику, коли в будинках відключають опалення, хоча воду, ще так, прохолодно, газ. Воду, електрику, газ. І ця практика, вона буде поширюватися і далі. Спочатку, скоріш за все, будуть якісь там показательні виступлення, скажімо так. Ну, да, так. А потім, можливо, вона буде відноситись до тих боржників, які вже багато заборгували, і йде якась велика заборгованість. А потім, коли у вас ще й перевалить сума більше, якщо я не помиляюсь, 80 тисяч гривень, в них з'являється можливість звернення стягнення на ваше майно через виконавчу службу. Тож вони будуть звертатись до суду, отримувати виконавчі листи або накази судові і звертатись до виконавця. І тут будуть такі історії, коли їхав по трасі і нікого не чіпав, зупинила поліція, автомобіль виявилось в арешті, забрали машину і далі пішки йдеш до міста. Такі випадки були? Повно таких випадків дуже багато, і вони виникають навіть за штрафи, за парковку. От, тому немає ніякого форс-мажору і для комуналки. Я особисто розумію, що не всі люди спроможні в силу того, що вони там отримують пенсію або втратили роботу через повномасштабне вторгнення, сплачувати цю комуналку. Однак держава та компанії, що постачають нам комунальні послуги, вважають інакше. Вони хочуть отримувати прибутки, податки, а відтак будуть розглядати нас як тих, хто повинен задовільнити такі вимоги. Ну, у мене тоді питання. Ми проговорили, я зрозумів, що форс-мажор – це не тільки для юр-осіб, це і фізичні особи. Вони можуть звертатися до цієї практики, так? Але, як я розумію, навіть зараз форс-мажор – це тільки для тих, хто дійсно може підтвердити або має законодавчі якісь там документи, які підтверджують людину, фізичну особу або юридичну особу, підтверджують цей статус. Так? Так. Так. Ну, давайте ітогово скажемо, як фіналізуємо. Давайте фіналізуємо. По-перше, хочу звернути увагу на те, що навіть якщо для вас настали якісь форс-мажорні обставини, вони не скасовують вашого зобов'язання, а лише його відстрочують на час дії форс-мажору. І це треба запам'ятати. Тобто, якщо ви не повертаєте кошти, і для вас дійсно форс-мажор, настане момент, коли їх треба буде повернути відразу всі і зразу. А якщо ви не повернете, настануть штрафні санкції. І це проблема. Друге, застосування такої юридичної норми, як форс-мажор, є, знову ж таки, пробачте за тавтологію, юридично дуже складно, тому що дуже багато треба довести, і, як правило, довести ви цього не можете, що для вас настав форс-мажор. І третє, не грайтеся з вашими заборгованостями по кредитах, по комуналці і перед контрагентами.
на підставі форс-мажору. Це призведе і завжди призводить до дуже неприємних наслідків, доводить до суду і до стягнення цієї заборгованості. Тож, якщо ви хочете якось вирулити із морально-етичних норм цю ситуацію, щоб залишити обличчя і не стати вічним боржником в борговій ямі, то спілкуйтесь з вашими контрагентами, пояснюйте, що їм цікавіше з вами домовитись, щоб ви погасили заборгованість чи виконали зобов'язання. Можливо, підписуйте якісь угоди і не забувайте звертатись перед цим до юристів, адвокатів для того, щоб отримати фахову консультацію і випрацювати якусь стратегію вирішення вашої ситуації. Дякую, так, що дякую. Все розповіли, роз'яснили. А я нагадаю, що сьогодні в студію завітав до нас адвокат Станіслав Ліфлянчик. Дякую, що були з нами. Побачимось.